На сьогоднішній день в кінологічному центрі головного управління національної поліції в Чернігівській області утримується 20 службових собак різних порід. Собачки наші працюють за напрямками пошуку людини по запаховому сліду, пошук наркотичних речовин, пошук вибухових речовин, пошук трупів та людських залишків. Ми регулярно омолоджуємо поголів'я службових собак. За підтримки відділу організації кінологічної діяльності Національної поліції України племінний центр ГУНП Хмельницької області передав нам цуценяток породи німецька вівчарка, лабрадори та бельгійська вівчарка Малінуа. Зараз вони маленькі. На даний час вони проходять соціальні адаптації та інспектори-кінологи починають проводити їм перші заняття. Заняття проводяться в формі гри. Ще дуже рано сказати, за яким напрямком собачка буде працювати. На цей етап ми вже вийдемо десь після року по віку і далі вже будемо визначати, за яким напрямком собачка буде працювати, які здібності, до якого пошуку більше у неї є спільність, скажімо так.